Друзі, всім привіт! Продовжимо грати на карті Горбані. І так, я вже продав. Де наш газон? Продав. Одну партію сої. Заробив, як бачите, 600. 600 у нас тисяч. І взяв в оренду Ниву. Зараз поставлю хай. Хай остальна соя насипається. Цю тушку теж заведемо. Ось така нива. Блищить просто. Думав, що взяти. Вибрав ниву. Кількість поворотних полос. Що зробимо? Туди назад, чи хай молотить. Та в принципі є де розвернутися. Не треба ці круги. Тільки от. А, звідси почне молотити. Я там чуть молотнув. Так, треба буде зараз поїхати продати бирчаком. Так, я краще виточу задом, бо там на полю жонний зів щось не їде взагалі. Так, там у нас гречка росте. Я десь поставив на карті, так, як воно називається, Чопілки, те село. От хай їде в ті Чопілки. Це чудо техніка. Що дивно, вівці вже трішки підросли. Як буде ціна 5000 за штуку, то зразу можна продавати. Вже, в принципі, я трішки заробив. Так, що він у нас тут? Молоця є. Я не поняв. Що це таке? А якого біса він вугалі тут таки робить? Куди він їде? Що він робить? Ну це цими курсами. Поїхав. Так, зараз раз-два і буде повний бункер. І це капець. Так. Тривога. Давай скоро їдь.
Найс. Нормальне таке поле. Трибуни не вистачає. Так. Там наш пшениця, тут та гречка, тут теж здається ячмінь. Треба подивитись, зараз може зразу поля покупляю. З технікою, ну там десь Т-150 був, але він не потрібний там. Скільки маленька. Опача, дивіться. 78 поле, я його купую, мабуть, теж. Що в нас тут? ОВС. Ну, ОВС, що погано. Воно і велике. А на 80-му що там є щось? Ні, таке нам не годиться. Скільки? Всього 100 тисяч. Ой, звісно ж. Звісно ж, купуємо. Так, а тут що в нас зразу йде? Пшениця. Купуємо. Ну, пастернак нам точно не потрібний. Таке, мені непогано. Можна буде купляти. Ні, я поки трактора купляти не буду. Та й комбайни, бо що, я навіть ніви не куплю. Поле 80, давай, полетів. Нива вже. А що нива робить? А вона чекає, щоб до її під'їхали. Це круто. Це розробники вже мали давно, ще й заглушилось. Це бомбезно. Так, два поля купив. Два поля є. Так, що там може ще? Подивлюсь, що там у нас росте. Так, наймі то гроші міг би вже не брати. Але нехай. Зараз приїде газон. Сто десяте, тут що у нас тут таке росте? Речка. Ячмінь теж шкодно. Мало би й бути, скажем. Тут якийсь маленький такий кусочок є. Це що у нас? Тут ячмінь. Це на кучі. Так, я зараз гляну, що там, коли можна молотити. Пшениця, ячмінь, овес. Да, зараз ми підемо спати. Я докуповую, звісно. Ще ось це поле 16. Та й мабуть, не знаю, купувати оці. Ніхто купити можу. Але зверху так і подивитися.
Мабуть, їх не буду купувати. Все місце мішає. Його купити не можна, воно йде з територією. Тому, мабуть, я його чіпати не буду. Так, де зів? Зів летит. Зелене, що у нас таке? 95-те. Що це там росте? А, там нічого немає. Чи є, чи немає. Якесь непонятне щось. Ну, пастернак. Поняв. Добре. 86-й теж пастернак, пастернак. Червоним що це позначено? Сьокла. Це що? Ну, туди поки не будемо лізти. Якби ж не оцей острівок, то можна було б взяти тих два поля, але поки що обійдемось. Добре, ждемо наступного дня. Той нехай там молодця є. А, це у нас наступний не буде день. Я забувся. Юба. А зараз спати можна? І що? Що, побігати треба? Калорії. Раз, два, три. Вже спить. Ну що сказати, не потріб. Єдин не потріб. Нічого нема зі скидками. Три 800. Ще подорожчали. 110 000. Корм, вода. Ну, воду п'ють. Надо курам привезти. Сипанути. Так, пшениця зелена чи це що? Так, коли вже вона поспіє? А, пшениця тут довше спіє. Ну, поняв. Ну, ячмінь там кусочок.
Треба був пошити. Так, на рахунок цін. Ну, десяточка на піку. Що, кури, скажіть дякую. Не поняв, не поняв. Що це таке? Якого біса? Що це таке може бути? Що за весло? Чому? Ну як так? Я продаю це поле, так не можна. І шнягу нам спихнули. Воно немає ще. Немає такого бути. Пиво воно засохло якесь. А де самому приїхати, розгрузити? Стой. Де твої манери? Уродний ход. Все. Саменький будеш. Так, я не знаю, може буде попробувати купити рецепчика з автозавантаженням тюків. І все це затюковувати. Бо це грузіння вручну, це просто якийсь ужас. А той прицеп дається ще й багатофункціональний. Так, де вони у нас? Мені здається, це він. Дивимось. Чи це не він? Чи то все-таки він? Чи ось це він? Навіть не знаю. Рецеп. Рецеп. Воно точно не так якось автовило. Що? Ні, не туди я нажав. Оп, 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 оп. Дивимось, он два. Дивимось, дивимось, дивимось.
Шукаємо, шукаємо. Це ж мали взятки він. Ще й нашивки. Це для тюків. О, універсальна автозагрузка. Ціна адекватна. Будемо купувати. Так, Ніва. Красота. Дивіться, сама розвантажується. Прекрасно. Ще один момент. Ну ладно, побачимо. Ну, давайте перш за все зачанимось. Але зараз страшенно. Світло відключають. Ну, класика. Так. Це тут, прицеп сюди, на базу, Чиназес. Чиназес, Чиназес. Ууу, ще з такими бортиками. Оу, є. Колір. Колір не треба платити. І це є добре. А чому раму чорну не можна? Ну, хоч таку. Що за колір? Нехай таке буде. Ціна. Ціна адекватна і в нас дуже прикольний прицеп. Ага, будемо тягати Ілон Масковським трактором. Так, а це щось тут став. І молотити не хоче. Що він? Давай, поїхали. Що таке? Молодий чоловіче, за що я хочу гроші? Я там. Саморозгрузка. Так. Так. Ді. Де він молотив? Востаннє. Ось тут, а що це таке? Нічого немає. А чому на моторі турбіни нема? Так, саме. Де ця саморозгрузка? Ну, хай буде, побачимо, як воно там себе покаже. Може юмезика купити. Ну цей трактор не сильно підходить. Ну нехай добре. Юмезика куплю. Але юмезик сівалки не тягне. Чомусь. От не дружить він сівалочка.
Його треба було ціну спустити. Ту-ту-ту-ту. Малі трактори, малі. Чеснов 40 купляти. Це життя складний вибір. Такий колір. Дивіться, мер. Ага, все вже доплачувати треба. Не знаю. Купує. Треба натюкуємо і відіб'ємо натюковано. А, тюка щось там. Їде помаленьку, да. Але він їде. Так, поїхав він висипатися. Цього десь треба поставити, хай сюди сипає, тут вже в нас вже це п'яка. Да, смішно цим трактором його тягнути. Пише, що прицеп вакший.
за самого трактора. Щось комбайн уже їде. Чи він типу побачив мене? Що він сюди сипнув? Він нічого не сипнув навіть. Ну, досипав до кінця і все. І що за пропуски жахливі? Да, мабуть, цього прицепу я вже продам. Додаткові грошики. А де за кого його вилучити? Ще й нормальна ціна 57 тисяч. А цей хай поїде до бази. Та ну, їдь висипай, мило. О, їде, розвертається. Ну, зіляка швидкий. Так, щось там та нива попасти не може. Не все чітенько. Розробникам по шапці надавай. За те, що в 2009 фермі такого не реалізували. Ну, то розробники. Я не пам'ятаю вмістимість, але мені здається, вона тут невелика. Трава так і не посіяна. Дивіться, ну чому він їде по великому крузі? Скільки? Майже 3 куба, все прекрасно. Так, а ключик тюків де? Пожить, поднять, збросить. Ага. Скинуло? Мабуть, ні. Щось там пише.
Ну, 70, короче, цифра. Ще ж один момент, чи зможе наш той прицеп тільки збирати. Буде дуже забавно, якщо ні. Не зрозумів. Так наклейка є, ось так її нема. І чому тут є всі поперевертані? Як вони випадають? А, якось на бок. Жесть, як жарко. Вентилятор. Дуй сильній. О, поставив ближче. Хоч би його не скинути. Одинива. До газона поїхала. Забавно. Не волет.
А тюкочки по чому? Оскільки у нас там соломка. Ой-ой-ой, які ціни смішні. Ну ладно, таке ще. За один тюк 500 гривнів в ігрі. Так, де то у нас? О, там якісь ячменя блистять. Може їх покупляти. Я, звісно, мав. А їх не буде де діти. А зараз ціни, як я поняв, на ячмінь. Ну такі дряхлі. Ну що, 8 тисяч. Можна зразу вести, продавати. За вісьмёрика. Так, заглушен. Поїду гляну. Речка. А, тут далеко. Це що в нас таке? Тоже овес? Що я купляю, він зараз зразу зв'яне. А, тут репак. А, канола. А ви що? Треба купувати велетенське поле. Ну, зараз поїдемо далі. За оренду ниви приходиться багато платити. Треба тільки оцього. Добре, що я сильний. На ходу заскочив. Ну ж не їде, воно буксує. Так, там якийсь обрив. А, тут вже змолочений. А тут таке маленьке.
рядочки. Думаю, можна купити цю канолу. Підожди, зеленим позначить. Давай, да. 100 тисяч, недорого. Ну, в принципі, може ми його і відіб'ємо все. Занесло мене знову. Я ж задню включив, воно вперед їде. Буду задньою їхати. А що там мило заштопорилось? І чому вона не повна, не повністю вивантажувалась? Я б взяв би ще одну милу зараз, але не буду. Так, що тут у нас ще багато? Та ще ні, ну ще той кусочок. Там пшениці ще здається. Канола. Що там по тюках? По 500. На тюках ще заробимо, може, багато. Якщо їх можна буде нормально. Якщо вони повантажаться, якщо ні, це буде печально, бо нам їх треба буде позбирати з даного поля. Зі скидкою нічого нового. Один не потріб. Юмес пробуксона рушає. Ой. 10-11 тюків цього в одну сторону. Не густо.
12, ми їдемо 14. Бреше. Жах. Парилка. Ого, а де ФПС? ФПС? Що за війно? Це так да. Що за ефект такий, я не знаю. Може це наш наймит золотенький. Ага. Зразу відпустило. Він розгубився, не знав кому їхати висипати. Що у нас там на складі виходить, то ячмень. Всього 6 кубів. Ще 6 тут, а щось там. Ще тут, а хай 6. Ну таке. Бандер працює. Двигун занадто простецький якийсь, моделька. Не то, не то. Приїхав.
Да, поле не маленьке. Давай молотни, поки я там. Чек тяне. Як динозавр, як ракета. I'm better. I'm better. Десь отут стій. Де той найманюга? Вже повний, от гамнюк. Майже. Не в ту сторону я поїхав. Тирус. Ковки немає такої.
Добре, нива молотить. Прям дуже довго. 10 соток поле. Відурочна ти ниво, маєш висипати. Вирішили за підйом жаточки. А ладно. А вони ви є понижені, повишені? Ніфіга собі. Нафіга вони там? Так, там 9 кубів. Яких 9? 7. Нема навіть. Це помолотиво стільки, а курам на один рік. Прикольно, да. Нормальні кури. За цей час можна було в реальності вже змолотити гектар такий нормальний. Дев'яте, 91-ше, тут, а там, на, ой-ой-ой-ой-ой. Друзі, всім дякую за перегляд, на часом я буду завершувати. Підписуйтесь, ставте пальці вгору і всім пока.